utano, išle mi desti utanok. Так, хто більше всього сподобався? Вино, пішне підеш ти, утано, пішне підеш ти, утано. Чекайте, душея! О, молодець, дівчина прокинулась, душея слова. Горіла сосна смерека, горіла сосна смерека, сподобав хлопець здалека, сподобав хлопець здалека. Горіла сосна смерека, сподобав хлопець здалека, сподобав хлопець здалека. А як та сосна горіла, підходьте, будь ласка, сюди. Ми на вас чекаємо. У нас же є співаки, підходьте. Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Забрали з собою, поїдемо з нами козаками, краще тобі буде, від рідної мами. Ай, ти Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як в рідної мами. Галя погодилась, з ними спочинилась, та й повезли Галю темними лісами. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, та й повезли Галю темними лісами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой, ти Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну із гори донизу. Ой, ти Галю, Галю молодая, підпалили сосну із гори донизу. Горить, горить сосна, горить і палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой, ти Галю, Галю молодая, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой, хто в лісі чує, нехай той рятує, а хто дочекває, нехай навчає. Ой, ти Галю, Галю молодая, а хто дочек має, нехай навчає. А хто дочок має, нехай навчає, темної ночі гулять не пускає. Ой, ти Галю, Галю молодая, темної ночі гулять не пускає. Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Де фагот? Покличте фагота. Фагот, зараз підійде так. Представка, давай будемо давати можливість співати людям. Шановні, шановні друзі, хто має можливість заспівати, підходьте ближче сюди. Підходьте ближче, не треба махати руками здалеку, підходьте сюди. У нас на караоке
з Ігорем Кондратюком підходять. Яка пісня на тому нас? Разом нас багато, нас не подолати. Браті українці, патріоти, я маю троє синів, яких виховую в патріотичному дусі, яких прагну, щоб вони навчались в Лондоні, але жили в наші денці в Україні. І за це я буду боротися до кінця. І прагну, щоб вся наша ненька Україна була в цьому дусі. У нас зараз проводять караоке. Будь ласка. Добре, добре, добре. Дякуємо за ваші слова, Темпі. Зараз ми оголосимо наступну пісню, яку... Україну! Яка буде боротися за свої права, яка прагне до євроінтеграції, і якщо ми маємо іншу думку, я прошу за це проголосувати всю Україну, підтримати або євроінтеграцію, або там режим, але я взагалі виступаю за нашу незалежність. Прошу підтримати мене, я не відношу ніякої сили і хочу, щоб ми були єдиною нацією українців. Підтримуємо, будь ласка, наші українські серця. Я дякую. Слава Україні! Дякую, брате. Є пропозиція зараз трохи порухатися, а потім продовжити караоке. Нормально? Поїхали, рухаємося. Є Wi-Fi вже у нас якийсь? Хлопці? Є Wi-Fi, нема? Є стільки музики, що всі у вас є перегляд. Є чемодани. Поэтому я те Небом крилатий пес біг мені в землі небес. Крила. До речі, Майдан нагрівся на 1 градус. Було плюс 3, зараз плюс 4, народ. Під небом стоїть. От вам і унікальні вібрації. Зі списів бувнів року, зі списів козаків, що не ступиш кроку. Під небом стояв древній ліс. Це найкраща друга година ночі в моєму житті. Стане довзи проріз дрібним буденним небсом. Вирісов без до саменьких небес. Вирісов без до небес. Рісний ліс, а чи був взагалі отой ліс? Може був, та нема того лісу. Був той спис, та зріс, нема того списа. Я вез до саменьких небес. А десь там генерус закрив дуба, на тім дубі повісився дід. Надто дивний світ, от то під йому край. Це повісився дід, кремління Мамай. Щоб завтра на ранок всі новини знали, що на Майдані цілу ніч стояли люди. Істропес на твоїх овес, серевину шкоду в собі. Нехай шкоди не буде тому вівсові, на який назрала той пес. А десь там генерус та кривий дом, на тім дубі повісився дід. Ладу дивний світ, от то він йому край.
Прямо май! Май! Чичка в віночку, продовжуй там робити справа, все. Новинка сезона, арфи нет, возьмите бубен. От винта. Ничья комісячна. Ничья комісячна, зоря на ясне. Видно, хоч волки збирай. Понимаете, что это не вокал, это эскиз вокала. Хай так хвилиночку, хай! Ви, кохана, я вкрав, за ее споры, да, хоч на хвилиночку, хай! Сзади по кубарсі, то під калиною, і на панами ляпа! Там чарівний ніби про мене всипани, чи загадався, чи спить. Гарно струмкий на високій осичі, гарно песливо тремтить. Гарно струмкий на високій осичині, листя песливо тремтить. У нас у Києві дощ, але все нормально, люди стоять на Майдані. І будуть стояти довго. По технічним причинам відмінилися. Нічя комісячна, зоряна ясная, видно, хоч волки збирай. Вийде коханая, красою зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийде коханая, красою зморена. Чого стріляли? Хто зігріє?